побачили ціни на соняшникову олію? За пляшку правлять вже під 60 гривень. І це ж не літр, а в кращому разі 900 мілілітрів. За останній рік олія здорожчала в половину, а від початку 2021-го вона взагалі лідерка за зростанням цін серед харчів. Аби спинити цінове цунамі, Міністерство економіки скликало виробників олії і наполегливо попросило менше вивозити її за кордон. Та чи допоможе це знизити вартість в магазинах, з'ясовувала Анастасія Галкіна. Шокована ціна піднялася. Зазвичай це дуже некомфортно для наших зарплат. Якщо чесно, я просто навіть не розумію, що це відбувається в країні, в якій завжди підсолнечне масло було. За останній рік соняшникова олія здорожчала на 48%. Пляшка нині коштує більше, ніж півсотні гривень. У Міністерстві економіки стрімке зростання пояснюють торішнім неврожаєм. Через, перш за все, несприятливі погодні умови. Виробництво насіння соняшнику зменшилося, так, порівняно з попереднім роком. Аби стабілізувати ситуацію і не дати цінам зростати й далі, у міністерстві вирішили обмежити продаж української олії за кордон. Була зафіксована домовленість у вигляді меморандуму про фізичне обмеження певним обсягом, а саме 5 мільйонів 380 тисяч тонн експорту соняшникової олії. А ось міністр аграрної політики, запропоновані колегами з Мінекономіки, обмеження експорту категорично не підтримує. Каже, такі заборони цін не знизять. Натомість завдадуть шкоди репутації нашої країни. Сьогодні агро формує більше 40% валютних надходжень в нашу державу. Будь-які блокування і перепони створять кризу недовіри до України як стабільного партнера. Україна є найбільшим експортером олії у світі, а торік у нас була найнижча врожайність соняшника за останні 5 років. Ціни на світовому ринку злетіли і збувати на внутрішньому дешевше виробникам просто невигідно. Утім, про жоден дефіцит мова йти не може, певнить аналітикиня Марія Колесник. Бо за останній рік вітчизняні підприємства виробили близько 6 мільйонів тонн олії, а українцям для внутрішнього споживання задосить лише 400. Не настільки скоротилося виробництво, в нас немає дефіциту. Ціни ростуть відповідно до економічних трендів загальносвітових. Експортні ціни зросли от з вересня місяця від 800 доларів за тонну до 1300. Ще одна причина, чому соняшникова олія стала золотою, це зростання вартості біодизеля, тобто ріпакової та пальмової олії. А новостворена програма США до 2030 року суттєво збільшити використання біопалива додатково підвищує світові ціни. Якщо будуть запроваджуватися нові екологічні норми, нові екологічні програми, той самий Green Deal в Європейському Союзі, це знов розігрів всіх аграрних цін. Україна не є винятком. У Мінекономіки кажуть, що експортні обмеження вже пригальмували подальше здорожчання олії. І сподіваються, що до осені ціна не тільки стабілізується, а й знизиться. Якщо подивитися на період до меморандуму, то ціна на соняшникову олію в середньому зростала щотижня на 2,5%. Після підписання меморандуму ми бачимо, ще ціна зросла, але вже на 1%. Нині триває посівна. Цьогоріч українські аграрії планують засадити соняшником рекордно великі площі і відповідно зібрати рекордний для нашої країни врожай. А поки не завершиться жнива, середня ціна на соняшникову олію, кажуть експерти, лишатиметься на рівні 52 гривні 58 копійок за пляшку. Анастасія Галкіна, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ.